В ефірі «Лайв-студія». Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. 3 липня – день зенітних ракетних військ повітряних сил ЗСУ. Чим вони займаються, яку роль відіграють в обороні нашої держави, розпитаємо в гостя. В студії Олександр Шиманський, представник зенітної ракетної Одеської бригади повітряного командування «Південь». Олександре, я вас вітаю. Доброго що дня. Ви тут, і вітаю одразу зі святом. Дякую. Скажіть, чим займаються зенітні ракетні війська України? Якщо казати дуже просто, по-простому, то захищають повітряний простір України від всіх можливих повітряних цілей ворожих. Якщо дуже просто казати. Коли ми кажемо, що протиповітряна оборона або ППО, три відомі літери, то це зенітні ракетні війська. Ну, не зовсім так. Зенітні ракетні війська являються одним із складових протиповітряної оборони України. Протиповітряна оборона – це багато військових частин, багато родів військ, туди включаються і винищувальна авіація, і радіотехнічні війська. Ну, зенітні ракетні війська являються кулаками протиповітряної оборони, якщо так по-простому брати. А коли ми кажемо, боги ППО нас рятують, і ми на вас молимося. Да, це ми. Це ви. Вам це приємно? Ну, звісно, приємно. Це якось підтримує, мотивує, це надає наснаги саме в час такого піку, коли загострена ситуація, велика масована ракетна атака, там люди переживають, але там написують, ми за вас, ми вболіваємо. Ні, ну коли йде масований удар, ми не дивимося, що люди написують, ми вже потім дивимося за результати. Ну, звісно, надихає, коли ти бачиш свою роботу, коли ти бачиш те, що ми змогли добитися, коли ми бачимо, що ми захистили те чи інше місто, той чи інший об'єкт, то, звісно, це надає додаткових сил, додаткової мотивації працювати далі, розвиватися, становитися кращими, сильнішими. А от це правда, що з кожним обстрілом ППО стає сильнішим? Безумовно. Тобто, тому що ви отримуєте новий досвід? Чи так, поясню? Так, досвід. Тому що сучасна війна, вона ж швидкоплинна, це по-перше. І по-друге, наш ворог, на жаль, для нас всіх, він також навчається. І кожен новий обстріл, він не схожий на попередній. Вони виконують нові якісь тактичні прийоми, тактичні дії. Ми відповідно вчимося, навчаємося. І з кожним разом ми стаємо сильнішими, розумнішими, хитрішими. Робимо якісь свої тактичні прийоми, які дозволяють більш якісно знищувати повітряні цілі ворожі. Яку роль відіграли зенітні ракетні війська з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну? На мою суб'єктивну думку, одну із ключових ролей, тому що завдяки, в тому числі завдяки зенітним ракетним військам, ми змогли втримати повітряний простір України. І якщо б ми з 24 лютого програли б повітря, то війна би закінчилася. Тобто ми спочатку нівелювали їхню перевагу повітря, а потім повністю заволоділи повітряним простором уже ми. Тобто наші літаки зараз вільно літають, а ворожі, слава Богу, не залітають. Тому я думаю, що ключова роль. От повертаючись до попереднього питання, коли ми говорили, що ППО з кожним обстрілом стають сильнішими. Зараз, з 24 лютого, наскільки ми виросли? Ви виросли? В рази. Тобто тут важко так сказати. В рази. Може, напевно, навіть в десятки разів. Тобто той досвід, який отримали всі підрозділи без винятку, він його неможливо оцінити. Він, опять-таки, на мою суб'єктивну думку, ППО України зараз найкраще в світі. От люди, які є фахівці, які є спеціалісти, вони найкращі в світі. І те, що ми бачимо, що нам наші західні партнери дають зенітно-ракетні комплекси «Петріот» і «Рісте», і люди сідають буквально там тиждень-два, і вони роблять те, що навіть західні партнери не могли б представити, що ми можемо таке зробити. То всі казали, кінжали неможливо збивати. Людям дали, тиждень не прийшов, все, пожалуйста, всі кінжали збивають. Тобто я думаю, що люди, може комплекси у нас поки що не найкращі, але фахівці, офіцери, спеціалісти кращі в світі. Яке у нас є сучасне озброєння? Чим ми вже вміємо володіти? Сучасне озброєння різнотипно у нас хватає, багато, але його... Ні, неправильно сказав. Різнотипно у нас хватає. Тобто є і «Петріоти», є і «Рісте», є «Насамс», є інші, але їх недостатня кількість, отак правильно сказати. Тобто нам їх треба ще дуже і дуже багато, щоб закрити повітряний простір. Держава, у нас, слава Богу, велика, і щоб нормально зробити купол,
протиповітряний. Потрібно багато більше комплексів, набагато більше, ніж зараз є. А що до нашого озброєння, те, яке було і те, яке ми зараз використовуємо? Те, що радянське було ще? Так. Воно є, воно досить якісно виконує свої обов'язки. Воно збиває повітряні цілі, збиває дуже якісно, але всьому свій час, всьому вже повинно уходити. Тобто, якщо є новітнє озброєння, то краще, звісно, переходити на новітнє озброєння. Воно на порядок краще радянського, воно набагато сучасніше і з ним набагато легше збивати. Тобто, я вів бойову роботу на радянських зенітно-ракетних комплексах С-300 і бачив бойову роботу новітніх зенітно-ракетних комплексів, таких як NASAMS, Patriot, то це їх небо і земля, їх неможливо порівняти. Це абсолютно інший рівень, абсолютно. Щоб замінити нові, вірніше, старі на нові, чи вистачає об'ємів? Людей ви маєте? Ні, зброї. Ні, ну зараз ми не можемо поміняти. Зараз у нас комплекси, ми і старими користуємося, і новими користуємося. У нас зараз така вінігрет, можна сказати, все є. Але головне – фахівці, те, що ви казали. Головне – вміти з цим дати раду. Так, у нас люди дуже професійні і... Одне з найкращих наших якостей – ми можемо швидко вчитися. Тобто нам дають тиждень-два, і все, ми вперед йдемо в бій. І тому нам треба тільки, щоб нам було більше зенітно-ракетних комплексів, і ми зможемо захистити, я впевнений, ще більш якіснішу державу, чим ми зараз робимо. Як проходять навчання, до речі? По-різному. На першому етапі проходять навчання теоретичні. Тобто якщо ми знаємо, що ми там поїдемо вчитися на... новітні комплекси якісь. Спочатку ми вчимо теорію, вчимо мову, якою нам будуть викладати. Якщо і далі знаємо, якщо ні, то вчимо хоча б теорію. Потім, якщо це тут, то проходимо навчання, тренування в навчальних-тренувальних центрах, прошу пробачення, чи на нашій матеріально-технічній базі. А потім, якщо є можливість, якщо дозволяєте, то за кордон люди їдуть, вчаться уже в іноземних інструкторів. Там отримують досвід, отримують знання і вже з цим досвідом приїжджають і тут воюють. Наскільки взагалі замотивовані наші військові? От це, знаєте, як нова іграшка, можливо, для дитини, а от для вас в професійному сенсі це теж щось нове, потужніше, краще, і ви розумієте наслідки роботи з цим пристроєм, так? Ви розумієте, що це краще буде захищати мою родину, мою країну. Так, звісно. То яка мотивація? Як ви себе відчуваєте в цьому? Мотивації в нас предостатньо. Тобто ми всі розуміємо, на що ми знаходимося тут, ми всі розуміємо прекрасно, що ми робимо і на що ми це робимо. Тобто ми захищаємо людей, ми захищаємо цивільне населення, ми захищаємо цивільні будинки, ми захищаємо державну інфраструктуру. Тому мотивація у нас просто зашкалює. І, звісно, вона також допомагає вивчати іноземні комплекси, іноземні ракетне озброєння. Ну, а то, що ви сказали, що нова іграшка, ну, звісно, ми ж всі, знаєте, кажуть, чоловіки, вони завжди хлопчики. Тому, звісно, для нас це нове озброєння, це все, ми заходимо такими глазами, щось там поробити, щось поклацати, подивитися, як воно, ну, да, це теж мотивує. Скажіть, наскільки популярна ваша професія? Зараз стала дуже популярною. До 24 лютого не була така популярна. Тобто до зенітно-ракетних військ ставилися постільки, поскільки, тому що у нас не було такої явної загрози з повітря. Тобто у нас більше було ставка робилася на сухопутні війська, там, на десантно-штурмові війська, якісь військово-морські сили. Тобто повітряні сили більше бралися до уваги, напевно, більше авіація. Зенітно-ракетні війська були трошки на другому плані. Но коли почалася війна, коли показали, що ефективність зенітно-ракетних військ дуже велика, дуже висока. І те, що ми можемо зробити, і те, що ми можемо збивати, і те, що ми можемо, звісно, захистити повітряний простір. І після цього, звісно, наша професія стала більш популярніша. І зараз вона дуже, дуже, дуже популярна у всіх на слуху ППО. Я думаю, це правильно. І так, мені це душу гріє. І всім моїм побратимам також це дуже душу гріє. А нам приємно, коли ви посміхаєтесь. Дякую. Як стати одним з вас? Як навчитися бути такими, як ви? Отримати той же досвід? Йти в війська, підписувати контракт, чи приходити по мобілізації, навчатися, бути мотивованим. І
все, будь ласка. Всі двері відкриті у нас. Ми завжди раді всім спеціалістам і фахівцям, і мотивованим людям. В кого найбільше шансів стати в стрії разом з вами? В яких людей? В яких, які в них мають бути якості? Перше, він у нас інтелектуальні війська. Людина повинна бути досить інтелектуальна. Це по-перше. І по-друге, мені здається, що повинен бути тип темпераменту або сангвінік, або холерік. Тобто людина, яка в екстрених ситуаціях починає щось доробити. Тобто у нас багато механічних рухів, які потрібно виконати для того, щоб знищувати ціль. І це людина, яка повинна бути в екстрених ситуаціях не ловити ступор, не, там, не блідніти, а от червоніти, напевно, зразу йти щось робити, йти в атаку. Тому що якщо у нас ж колективна зброя, якщо одна людина з розрахунку випадає, то весь розрахунок не може виконати бойове завдання. І тому ми обично підбираємо таких, які і вагоні в воду йдуть. А як ви відновлюєтесь, до речі? Тому що я, як цивільний, представник цивільного населення, можу сказати, що там після тривоги починається там робота вдома, хочеться щось поробити, так? Хочеться от відчути життя трошки. Як ви повертаєтесь до цього життя? Все, ракетна атака минула, ви впорались, ви відстрілялися, зробили все в своїх силах. Потім як ви розслабляєтесь? Ніяк, ми постійно в напрузі сидимо. Нема такого. Ось 24 лютого, от як ми збадрилися, так от сидимо. Нема ніякого відпочинку у нас, ми постійно готові, постійно в такому стані, що от в кожен момент може щось прилетіти. І ми вам дуже вдячні за це, бо ви в такому бойовому постійному стані, а ми можемо трошки розслабитися. Будь ласка. Але не завжди. Коли тривога, що хочете нагадати населенню, як реагувати, як себе поводити? Тому що, ну, декотрі досі ведуть себе халатно. На жаль. На жаль. Нам теж на жаль. Що я можу порадити? Тільки прислуховуватися до сигналів ракетної небезпеки, йти в укриття обов'язково, брати з собою дітей, літніх людей, спускатися в укриття, тому що, на жаль, у ворога все ще є ракети, які ми поки що, наголошую, не можемо збивати. На жаль, ще поки. Я думаю, в майбутньому ми це їх почнемо збивати, але, на жаль, є. І є і людський фактор, є і техніка інколи не завжди працює коректно. Тому не можемо ми забезпечити 100% збиття цілі. Тому я кажу, обов'язково всі люди ідіть в укриття, ховайтеся, якщо ракетна небезпека. Не ігноруйте ні в якому разі ракетну небезпеку. Ні в якому разі. Я вам дуже вдячна за розмову. Дякую, що ви завітали. Олександр Шиманський, представник зенітної ракетної Одеської бригади повітряного командування «Південь», був цієї години. Вдячна вам за оборону, вдячна, що поділились добрим словом з нами і з нашими глядачами. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.